Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада Політика UA» продовжує наш ефір. І ми будемо підсумовувати цей тиждень разом із політологом Володимиром Фесенком. Він зараз з нами на зв'язку скайпом. Пане Володимире, рада вітати вас у нашому ефірі. Вітаю вас. Ми бачимо, що весь тиждень поспіль під Верховною Радою збираються представники малого та середнього бізнесу, аби влада їх почула і проголосувала відповідні ініціативи. Зокрема, Верховна Рада почула і на початку цього пленарного тижня проголосувала відповідне рішення, а саме відстрочила обов'язкове введення РРО із наступного року. Щоправда, мітинги не залишають урядовий квартал. Наймасовішими вони стали вже в п'ятницю. Представники ФОПів вимагають знову ж таки переглянути їхні рішення, аби повністю скасувати введення касових апаратів РРО. Чим це все може закінчитися? Як довго можуть тривати отакі акції під Верховною Радою? Адже самі народні депутати кажуть про те, що більшістю голосів у вівторок в пленарний вони прийняли відповідне рішення, яке начебто влаштовувало і як ФОПів, так, власне, і депутатів. 319 голосів за. Я, коли оцінював цю ситуацію, звернув увагу на те, що у нас щось подібне вже відбувалося. Причому не один раз. Це нормальна ситуація. Є рішення, які викликають конфлікти інтересів, якими не задоволені ті чи інші верстви населення, ті чи інші економічні групи. От я провів таку аналогію. Дуже це схоже на ситуацію, яка була з євробляхерами. Пам'ятаєте, теж гучні, достатньо масові протести і перекриття вулиць в центрі Києва. І ситуація по причинам схожа, тому що йдеться про економічні інтереси, які пов'язані значною мірою з тіньовою або напівтіньовою економікою. Ну, з євробляхерами це було пов'язано з тим, що фактично була контрабанда вживаних європейських машин на українську територію без сплати митних акцизів, митних виплат. Тут, до речі, є проблема, що завищені були ці мита в Україні, дуже завищені. І врешті-решт знайшли компроміс. Неповний, частиною це і досі не влаштовує євробляхерів, але значною мірою цей конфлікт був вирішений. Думаю, що подібним чином буде вирішуватися і проблема з ФОПівцями, яка виникла не зараз, вона виникла ще навесні, ця проблема навіть восени минулого року почала виникати, коли перші законопроекти з'явилися. В чому тут джерело проблем? В тому, що частина ФОПівців, особливо в сфері торгівлі, в сфері громадського харчування, вона працює в такому напівтіньовому режимі, коли сам інститут фізичної особи-підприємця, він використовується для фактично ухиляння від сплати податків. А це вже не відповідає не тільки державним, але й суспільним інтересам. Чому? А тому, що це ж ухиляння не тільки від сплати податків, які йдуть на утримання державного апарату, там, на оборону, на зовнішню політику. Ні. Це ще й ухиляння від сплати в пенсійний фонд. А це вже одна з причин низьких пенсій. Зокрема, і для майбутніх ФОПівців. Так що про це теж треба думати. Але є реальні інтереси конкретних людей, які мають не такі високі доходи і для яких введення касових апаратів буде означати або зменшення їх прибутків, або необхідність перейти в легальну сферу і хтось просто втратить навіть свою роботу або свій прибуток. Ну, я один приклад наведу. У нас ФОПівців використовували навіть в ресторанному бізнесі. Це смішно. Я от від багатьох дипломатів чув такі просто шокуючі оцінки, як це так. В цивілізованій країні такі речі відбуваються, коли ресторани працюють як ФОПи, хоча це, по суті, середній бізнес в більшості випадків. Тому проблему треба врегулювати. Ну, ще один приклад наведу. От коли почали вводити певні зміни, ну, шукати компромісний варіант по ФОПівцям, зокрема, із-за нинішньої коронакризи, із-за карантинних обмежень, ну, це дійсно проблема для малого бізнесу, відклали введення цих касових апаратів, то з певними критичними зауваженнями виступила Європейська бізнес-асоціація, яка сказала, що тоді виникають протиріччя. Одна частина бізнесу працює в легальній сфері, і змушені платити більше податків, а інша фактично має пільговий режим. Ну, якось це не зовсім зручно. Той, хто протестує, вибиває для себе більш пільговий режим.
Але в будь-якому випадку, думаю, що як і в ситуації з євробляхерами, так і зараз з фопівцями, влада буде йти шляхом пошуку компромісного варіанту. Треба створювати робочі групи, як і тоді було, і напрацьовувати компромісний варіант. Але такий, щоб не постраждали інтереси держави, інтереси пенсійного фонду, і в той же час, щоб не було якихось деформацій і дисбалансу в сплаті податків між різними групами бізнесу. Пане Володимире, але ми бачимо, що економіка держави страждає через коронакризу. 100 мільярдів гривень до кінця року дирка в бюджеті. От, власне, що буде із проектом бюджету на наступний рік? Він начебто узгоджений з МВФ, да, готується у Верховній Раді відповідні зміни на працювання, які подав уряд до другого читання. І, можливо, вже наступного тижня Верховна Рада проголосує в другому читанні, можливо, вже в цілому. Да? Але, власне, 24 мільярда гривень зрізали, на кому зекономили. І забрали 4 мільярда у освітян, тобто виходить, що в наступному році не зможуть їм підняти заробітну плату. Ну і, власне, яка ситуація з медиками? Навіть Степанов наприкінці тижня під час години запитань до уряду звернувся до народних депутатів. Він, власне, один з урядовців, який не підтримав проект бюджету. Він звертається до народних депутатів, що потрібно знайти додаткові гроші, щоб все ж таки підвищити зарплату лікарям, хоча б для тих, які працюють із ковідними хворими, оскільки більшість європейських країн дозволили виїзд українським медикам за кордон. Тобто, а саме створили такі умови, що вони можуть працювати з українськими дипломами за кордоном. Ну, щодо роботи за кордоном українських медиків, тут треба розуміти, що тут ще треба знати і мову. Тут замало, знаєте, просто дозволу. Я трошки знаю цю ситуацію, не все так просто. І виїзд наших лікарів почався ще до епідемії. А зараз, дійсно, ситуація може загостритись. Проблема, насправді, гірша в іншому вимірі. Значна частина лікарів, тисячі лікарів звільнилися з роботи, тому що не хочуть ризикувати. Зарплата мізерна, а ризики великі. Тому що там, де концентрація хворих, ну, ризик захворювань набагато більше. Ми знаємо, що серед груп ризику якраз медики. Там і більше загиблих від цієї епідемії, і більше захворювань і так далі. Так що я згоден з міністром, і міністр правильно ставить питання. Він захищає інтереси не просто своєї галузі, а людей, які працюють в цій галузі, які знаходяться на передовій цього фронту боротьби з епідемією. Проте проблема, на жаль, в тому, що зараз грошей банально не вистачає. Оцей бюджет – це, по суті, кризовий бюджет, ну, можна назвати антикризовий, але на відміну від європейських країн або від Сполучених Штатів Америки, де є економічна подушка, є певний запас грошей, більш міцні економіки, і є можливість вливання в економіку. Хоча зараз вливають вже менше, ніж навесні. Україна таких ресурсів, на жаль, немає. І дефіцит бюджету зараз всюди збільшується, а у нас так тим більше. Так чи інакше, я вам скажу, бюджет, скоріше за все, буде ухвалений, тому що іншого виходу теж немає. Дійсно, він буде багатьох не задовільняти, але не затвердити новий бюджет на наступний рік. Це означає, що у нас буде ще бюджетна криза. І що грошей не буде вистачати і на боротьбу з епідемією, і на вирішення інфраструктурних питань. Тому що буде бюджет на стандартах нинішнього року. Але в будь-якому випадку, навіть якщо бюджет буде затверджений, скоріше за все це відбудеться десь всередині грудня, наступного року, особливо в першій половині року, поки ми ще будемо виходити з нинішньої кризи і економічної, і епідеміологічної, я не виключаю, що бюджет будуть скорочувати. Тобто навіть той бюджет, після того, як ухвалять, з наступного року можуть переглядати статті в сторону скорочення навпаки, не збільшення. Абсолютно правильно. Точно також, як це було в нинішньому році, декілька раз, так от і наступного року можуть трошки скорочувати бюджет або міняти деякі його статті. Ну, тому що дійсно грошей буде не вистачати. Але в будь-якому випадку, на превеликий жаль, вся ця ситуація з бюджетом і з протестами – це все наслідок кризових тенденцій, які переживає в цьому році весь світ і Україна, зокрема. Так що тут треба розуміти, ну, неминучість таких ситуацій. І головне нам
вийти з цієї кризи з меншими втратами. Буквально от минулого тижня всі говорили, і зокрема уряд говорив про жорсткий локдаун, скажімо так, наприкінці грудня, на початку січня, перша половина січня. А вже наприкінці цього тижня уряд сказав, що в грудні локдауну не буде, а якщо за потреби і потрібно буде його робити, то в перших числах січня. В чому знову ж таки, тут... ще звучала ситуація, що локдаун нам не потрібен, а якісь жорсткі карантинні заходи. І при тому, якщо локдаун буде введено, транспорт буде продовжувати ходити, то що ж це за локдаун тоді? Що мається на увазі? В чому тут нюанси проблеми? Угу. От все, що ви розповіли зараз, зокрема, і думки окремих міністрів, я нагадаю, ще угу. минулого місяця, в листопаді, ну, коли всередині листопада вводили локдаун вихідного дня, троє міністрів проголосували проти. Причому з різних мотивів. Я так розумію, там міністр культури Ткаченка був проти взагалі карантинних обмежень, тому що це невигідно його галузі. А міністр Аваков, навпаки, виступав за введення повного локдауну, але з економічними компенсаціями, ну, які тоді пропонував президент, от які зараз і будуть вводити депутати. Да. Але оця дискусія, вона була дуже показова. Насправді, навіть в уряді, в керівництві країни, в експертній спільноті, я вже не кажу про політиків, не було єдності. Що робити далі? Як боротися з цією епідемією? Треба одночасно вирішити відразу дві проблеми, вирішити два завдання. Перше, зупинити епідемію, хоча б стабілізувати ситуацію, щоб не було подальшого зростання епідемії, а далі поступово зменшувати її масштаби. Друге завдання – мінімізувати втрати економіки від карантину. Карантин вже є, він діє на рівні стандартів помаранчевої зони по всій країні. Але були дискусії, да, от так званий карантин вихідного дня був компромісним варіантом. Вводити великі карантинні обмеження, але тільки на вихідні дні і переважно для торгівлі і для закладів громадського харчування. Але, як виявилось, це дало, ну, на мій погляд, мінімальний ефект. Певний ефект є, але він не такий великий виявився, і тому дискусія продовжується. От зверніть увагу, у нас з кінця листопада, ну, майже 5-6 днів, було таке зависання, коли треба було вже ввести рішення про продовження карантину, а уряд ніякого рішення не вводив. Чому? Тому що не могли узгодити між собою. Як рухатись далі? Врешті-решт, от на цьому тижні рішення з'явилося, карантин продовжено до кінця року, але без карантину вихідного дня. Щодо повного локдауну, пропозиція залишається. Є як мінімум 4 сценарії, коли його вводити. То знаєте, перефразовуючи класика минулої політичної епохи, треба знайти такий момент введення повного локдауну. От із точки зору економічних інтересів і боротьби з епідемією, коли ефект був би найбільший, і економічний, і епідеміологічний. От перефразовуючи класика, завтра буде пізно, вчора було б рано. Тобто точний момент треба вибрати. І мені здається, зараз уряд дивиться, яка ситуація з рівнем епідемії. От перші ознаки, правда, це пов'язане з рівнем тестування, тому тут треба бути обережними в оцінках. Але поки що от, за останній тиждень ми бачимо маленьку тенденцію до стабілізації. Подальшого зростання рівня захворювань і рівня смертності немає. Приблизно на тих показниках, які були наприкінці листопада. Якщо це плато, тобто рівномірний рівень захворювань і смертності залишиться на найближчі тижні, можливо, в грудні і не буде локдауну. Потім от те, що озвучив міністр охорони здоров'я, можливо, ведуть локдаун після Нового року, коли у нас і так економіка трошки замирає. Ну, ну це період часу багато українців відпочивають, перша половина січня. Абсолютно зазвичай, правильно, так. Да. Але в той же час пік торгівлі, який спостерігається перед Новим роком і перед Різдвом, він
він зменшується. Та торгівля теж іде на певний відпочинок в першій половині січня. Я так розумію, що саме цей період після новорічних свят вважається більш-менш оптимальним з точки зору мінімізації економічних втрат. Так що от такі сценарії зараз розглядаються. Безумовно, все залежатиме від подальших тенденцій в розвитку епідемії. Якщо, не дай Бог, в грудні ми побачимо новий сплеск епідемії, тоді може бути повний локдаун навіть до Нового року. Якщо відбудеться відносна стабілізація, тоді локдаун буде, скоріше за все, вже після Нового року. Пане Володимире, згадали ви під час розмови про економічну подушку, яку запроваджують в європейських країнах. Я би згадала про Україну, адже президент пропонує 8 тисяч гривень для представників ФОПів, які втратили роботу в період кризи, і причому це разова допомога. Да, це разова допомога. Це не тільки для малого бізнесу, там в розрахунку на працюючих, але це і разова допомога тим, хто втратить роботу тимчасово. Безумовно, це мізерна компенсація, мінімальна компенсація. Але це той мінімум, на який зараз здатна держава. Грошей просто більше немає. Їх і так брати нема. Де зараз от ситуація з надбутками бюджету така, що грошей просто вистачає на захищені статті, ну, на соціальні статті. Ми ж бачили, яка ситуація була з Держказначейством, коли наприкінці листопада тільки на захищені статті виділяли кошти. Абсолютно правильно, да. От і зараз саме така ситуація, тому це єдине, що може дозволити собі держава, і це правильний крок. Вводити карантин можна тільки, якщо є якась мінімальна компенсація для тих, хто втратить свою роботу і хто отримає втрати для бізнесу. Ну, в першу чергу, для малого бізнесу. Так що це правильний крок, але ресурси дійсно обмежені і хотілося б більшого, але є те, що є. З приводу консенсусних рішень, виходу із конституційної кризи, цього тижня так і не вдалося вирішити це питання на законодавчому рівні. Робоча група узгоджує декілька варіантів, свій варіант, який би влаштував сесійну залу. Тобто об'єднання позиції президентського законопроекту, власне, і депутатських пропозицій. Наскільки я розуміла, що зрозуміла, кримінальної відповідальності вже не передбачається за недостовірну інформацію в електронному декларуванні. Кримінальна відповідальність там зберігається, але лише за брехню або втаємничення своїх доходів в великих обсягах. Від 4 мільйонів гривень. Да, там є шкала. Да. Угу. За більшість порушень буде лише адміністративна відповідальність, громадські роботи і так далі. Штрафи будуть, да, а кримінальна відповідальність тільки за порушення в великих обсягах. Тут є своя логіка, ну треба розуміти, ну, щоб всім було зрозуміло. Депутати піклуються і про свої інтереси, тому що і для чиновників, і для депутатів, для тих самих суддів, зокрема Конституційного суду. В чому проблема? Чому вони тут виступили проти, в першу чергу, судді Конституційного суду? Тому що вони самі об'єкти декларування. І вони не хочуть нести кримінальну відповідальність або за те, що забули там задекларувати, або за свідомі порушення. Да, в даному випадку тут треба розуміти, треба відновити, обов'язково відновити антикорупційне законодавство, але знайти компромісний варіант. Такий варіант, який би здобув необхідну кількість голосів в Верховній Раді. За основу взяли президентський законопроект. Президент подав більш радикальний законопроект за відповідальність за помилки в деклараціях. Депутати пішли більш м'яким шляхом. Але тільки для того, щоб все ж таки було більше голосів, щоб гарантовано проголосувати. Оце перша причина. Пошук компромісу необхідний для того, щоб знайти голоси в Верховній Раді. Друга причина. От особливо по Конституційному суду. Треба ж врегулювати ще і порядок діяльності Конституційного суду, щоб не виникало нових конфліктних рішень або таких дій Конституційного суду, які суперечать навіть правилам його діяльності. І от це питання поки відклали. Чекають рекомендації, висновків Венеційської комісії. Президент Зеленський звернувся до Венеційської комісії 25 листопада. Нам обіцяють, що таке рішення буде десь всередині грудня. От чому тут важливі дати? У нас останній пленарний тиждень роботи Верховної Ради запланований якраз на середину грудня.
Якщо не встигнуть, тому що там треба буде ухвалювати і бюджет, от про що ми вже сказали, треба буде ухвалювати там ще низку важливих законів, буде дуже насичений от останній пленарний тиждень. Тому велика вірогідність, що може бути позачергове засідання Верховної Ради, на якому, зокрема, можуть розглянути от питання, які стосуються антикорупційного законодавства і особливо врегулювання діяльності Конституційного суду. Але антикорупційне законодавство потрібно, власне, ухвалити до кінця цього року. Обов'язково. Безумовно. Абсолютно правильно. Це пов'язано не тільки з тим, що треба врегулювати цю проблему. Знаєте, вихід із кризи, так. Що називається, відплатити по всіх боргах, політичних і законодавчих. Але тут є проблема і економічна. Справа в тому, що нам треба врегулювати проблему з антикорупційним законодавством, тому що це дуже необхідно для відновлення нашої співпраці з міжнародними партнерами, зокрема з Міжнародним валютним фондом. А це дасть можливість залучити зовнішні кошти, зокрема для бюджетної стабілізації. Так що вкрай необхідно зробити це найближчі тижні, щоб продемонструвати нашим партнерам, що у нас все гаразд з антикорупційним законодавством. Пане Володимире, а партнери з Міжнародного валютного фонду, власне, погодяться із м'яким шляхом вирішення конституційної кризи, власне, з тими штрафами, які будуть передбачатися за недостовірну інформацію без кримінальної відповідальності? Це питання консультації. Я, безумовно, не можу сказати за Міжнародний валютний фонд, достатньо для них цього буде чи ні. Наскільки я знаю, я розмовляв от в листопаді з деякими послами, дипломатами європейських країн. Скажу відверто, навіть у європейців не було єдиної позиції. От як реагувати на ту кризу, яка у нас виникла, і по антикорупційному законодавству, і по Конституційному суду. Тут же теж нестандартна ситуація. Вони хочуть, щоб відновили ситуацію з антикорупційним законодавством, і в той же час кажуть, не чіпайте Конституційний суд. А як тоді вирішувати проблему? Тут, на жаль, все дуже складно. І в той же час треба розуміти, що в парламенті треба шукати якийсь компроміс, баланс інтересів. Думаю, що в тому випадку, якщо МВФ або наші європейські партнери не будуть задоволені рівнем відповідальності за порушення антикорупційного законодавства от по електронних деклараціях, тоді до цього питання повернуться трохи пізніше. Ну, вже на наступне засідання парламенту. Ми вас почули. Вам дякую за розмову. Володимир Фесенко, політолог, був гостем нашого ефірного включення. Дякую вам за розмову, пане Володимире. Дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтесь на парламентському. Не примикайтеся, адже ми працюємо для вас.